Вітаю всіх, хто нас дивиться. У зимову пору активізуються розмови про те, як застосовувати енергоощадні технології. І тому сьогодні ми запросили науковців, аби вони розповіли, які винаходи вони пропонують виробництву і як ці ж винаходи можна пристосувати до побуту. Про це говоримо із паном Григорієм Химичем, директором Науково-виробничого інституту інформаційних систем Національного технічного університету імені Івана Полюя. Також в нас в гостях пан Микола Тарасенко, кандидат технічних наук, і пан Юрій Підгайний, старший викладач кафедри енергозбереження та енергетичного менеджменту. Насамперед, я пропоную коротко розповісти, власне, як розуміють науковці термін енергоощадні технології. Будь ласка, пане. Доброго вечора, шановні тернополяни. Перш за все, я хочу подякувати нашому ведучому за предоставлений ефір. Не досить часто науковці попадають для того, щоб поділитись своїми розробками, поділитись технологіями, які на сьогоднішній час використовуються в народному господарстві і в промисловості, а також і в особистому використанні окремих споживачів. Якщо говорити в загальному про системи енергоефективності і енергоощадності, то вони мають під собою досить велике підґрунтя і на теперішній час виходять практично на одне із перших місць з точки зору створення екологічно чистих систем, з точки зору відпрацювання більш енергоефективних систем, які ведуть за собою зменшення або ощадність фінансову для того, щоб можна оплачувати енергоресурси. А також в зв'язку з тим, що на сьогоднішній час скорочуються запаси традиційних енергетичних джерел, і треба шукати нові альтернативні джерела для того, щоб можна було нормально продовжувати життєздатність людей, а також ефективно використовувати системи з точки зору енергоощадності. На сьогоднішній час, якщо говорити про системи енергоощадності, крім традиційних систем, які теж потрібно заощаджувати і ефективно використовувати, на одне з пріоритетних місць виходять це енергоальтернативні джерела, а також відновлювальні джерела. Але всі ці речі потрібно використовувати і розуміти в комплексі, тому що якщо говорити тільки за одні енергоощадні технології, то цього замало. Обов'язково потрібно говорити ще за їхній контроль і за їхню діагностику. Тоді буде повністю така глобальна комплексна картина. І тоді будуть, власне, можна говорити про ощадність цих технологій, так? Так, це можна тоді говорити про ощадність. Що розуміється під словами відновлювальні і альтернативні? Якщо говорити про відновлювальні джерела, то ми сюди можемо віднести три величезні напрямки. Це сонце, вітер і вода. Це основні якраз джерела, які дозволяють використовувати для тепла і енергії і заощаджувати, так? Таким чином. Якщо розглядати кожний компонент окремо, то можна прослідкувати, який вклад робить технічний університет в розвитку окремих відновлювальних технологічних систем, зв'язаних з почнемо з сонця. Тут проводиться багато дослідів, проводяться досліди із сонячними колекторами, сонячними модулями, причому модулями, які є жорсткі і є на такій легкій основі. А також в свій час проводились дослідження різних окремих територій, області для того, щоб зрозуміти, яку максимальну ефективну користь може віддавати той чи інший сонячний концентратор або сонячний колектор, а також сонячний модуль з точки зору ефективності густини випромінювання сонячної енергії. Я вам скажу, що на теперішній час, коли в Німецькій Республіці, де ви розумієте, що максимально одна із країн, де максимально використовується відновлювальна енергетика, коли прорахували ефективність, то з точки зору сонячної, вітрової і водяної енергетики
до 30% систем використовуються з дуже низьким коефіцієнтом віддачі. Для того, щоб підняти цей коефіцієнт, обов'язково треба спочатку визначити територіально, де можна встановлювати такі системи. Для того, тобто щоб... не на будь-якій території, от взяв собі і встановив. Ну, тобто науковці повинні обстежити територію, визначити, де пріоритетніше ставити вітряки, де гідроелектростанції і, власне, сонячні батареї, так? Ну, так. Якщо говорити за вітроенергетику, то з точки зору встановлення, наші пращури вже давно встановили. Ми, коли робили дослідження з точки зору вітроенергетики для Тернопільської області, то на теперішній час в Тернопільській області є 19 міст, де встановлені гідросистеми. Працює десь в районі 80, нормально, решта не працює. Ну, по різних причинах, частину можна відновити, частину вже відновити не можна. Але крім цього, ми по архівах і по деяких руслах річок знайшли 289 точок старих млинів, де використовували свій час системи знову води для того, щоб можна було змолоти зерно або якесь друге збіжжя. І тепер там можна поставити гідроелектростанцію? Ну, трошки не так. Все не можна повністю в кожному місці поставити не можна, тому що міняється русло, міняється напрям. Заново треба проводити дослідження. Так, йде відносно замулення, і тут вже треба по-новому досліджувати, чи дійсно є ефект для того, щоб можна там встановити в більшості мікрогідроелектростанцію. Угу. Якщо говорити за вітрову енергетику, то тут в університеті є досить багато цікавих розробок, які зв'язані з окремими компонентами. Але ці компоненти є вкрай важливі для використання вітрової системи. Це є тихохідний малошвидкісний генератор, який якраз перетворює кінетичну енергію вітра в електроенергію. І для того, щоб, наприклад, можна ефективно використовувати в нашій області, потрібно для того, щоб система могла працювати, починаючи з двох швидкості вітра 2 метрів в секунду. В більшості системи працюють від 4, а то навіть 4,5. І коли таку систему встановити на більшій території Тернопільської області, то вона може навіть не віддавати реакції на такі низькі вітрові навантаження. Одна тільки є у нас така кластерна точка в Тернопільській області, це в Зборівському районі, де дійсно вітер досягає в районі 4-4,5 метрів в секунду. В більшості є пориви вітрів, де може й бути більша швидкість, але якщо брати на протязі року дослідження, то швидкість вітрів набагато менша. Тут уже виступають якраз ті системи, які можуть забезпечити малошвидкісні системи для вітрових навантажень. Гаразд, я вам дякую. На продовження, власне, вашого тлумачення енергоощадних технологій, чим займаються, власне, науковці технічного університету, ми зараз дамо ще інтерв'ю ректора. Ми побували у вас в гостях і побачили ваші лабораторії. Він коротко розповість про те, що вже, які головні напрямки, власне, напрацьовані і що вже зроблено. І там є показані зразки. І ви ще раз подивитеся на свої зразки розробок і наші глядачі. Будь ласка. Я би відмітив декілька напрямків, в яких працює університет, наукові школи, які очолюються відомими науковцями. Зокрема, в напрямку і енергозбереження. Якщо брати в загальному кількість патентів, які в нас щорічно університет реєструє, то це десь цифра від 60 до 75 патентів щорічно в нас реєструється. І з цих патентів десь відсотків 20-25 – це ті розробки, які спрямовані на енергозбереження. Перше – це така в нас вже традиційний напрямок – це застосування пластмасових виробів в газотранспортному обладнанні, в газоперекачуючому обладнанні. Цей напрямок розвивається, я вже кажу, досить давно, це більше 30 років. І
ці результати і розробки впроваджені на газокомпресорних станціях по всій Україні, не тільки на Україні, а ще колись і Союзу було, і керує цією лабораторією ЯРЕМА Ігор Теодорович. Тут якраз представлені ці експонати. Це такий досить успішний напрямок. Другий напрямок, який би хотів відмітити, це напрямок, який пов'язаний із світлотехнікою. Це так зване переривчасте опромінення рослин, яке дозволяє суттєво зекономити процес, суттєво здешевити процес отримання урожаю, процес отримання там овочів в тепличних умовах. Це теж розробки, які очолює, чи якими займається завідувач кафедри світлотехніки Андрійчук Володимир Андрійович. Це другий напрямок. Третій напрямок, який пов'язаний із енергозбереженням, це застосування чи вдосконалення різних технологічних процесів. Зокрема, це процеси наплавлення з допомогою індукційних пристроїв. І якраз школа, яку очолює Шаблій Олег Миколайович, професор Шаблій Олег Миколайович, якраз займається цим напрямком. Це створення енергоощадних технологій при наплавленні деталей різної форми. Ще один з напрямків – це напрямок, у нас зараз створена сертифікована лабораторія по випробуванню і обстеженню, випробуванню будівельних матеріалів і обстеженню будівельних конструкцій. Це лабораторія, яка створена на кафедрі будівельної механіки. Це якраз теж випробування, скажімо так, характеристик механічних властивостей і теплофізичних параметрів різних будівельних матеріалів, нових будівельних матеріалів. Окрім того, ми ближчим часом отримаємо тепловізор, університет закупляє, що дозволить, значить, обстежувати будівельні конструкції, споруди на предмет, а наскільки вони ефективно утримують тепло. Зараз в мене таке запитання, чи багато розробок масово застосовується у виробництві? Розробок, зокрема, які ви представляєте? Будь ласка. Значить, перш за все, я хочу відзначити, що таке, як енергозбереження, використання нетрадиційних та поновлюваних джерел енергії все частіше використовується в нашому суспільстві. І це продиктовано тим, що вичерпуються запаси корисних копалин, які йдуть на виробництво енергії, ускладнюється добування цих корисних копалин. Це призводить до подорожання як електроенергії, так і теплової енергії, а в свою чергу і призводить до подорожання всіх товарів, залежних і послуг. Якщо ми візьмемо, що робить наш університет в цьому напрямку? Перш за все, це розробка нових різних засобів, розробка нових методів, розробка нового обладнання енергозберігаючого, яке використовується і буде використовуватися, і значить, обладнання, яке ми зможемо запропонувати в майбутньому. На сьогодні які, власне, ваші технології вже тут масово вони, можна говорити про те, що масово застосовуються в виробництві на підприємствах? Чи все ж таки бізнес, незважаючи на те, що енергетика, там, тобто газ і електроенергія дорогі, вони не йдуть на нові технології? Значить, на жаль, на сьогоднішній день масово використовувати наші розробки трошки проблематично. Чому? Це, перш за все, ми ще не вийшли з кризи. Значить, ця криза затягнулася, і для того, щоб використовувати наші розробки, потрібно, щоб був ринок збуту. Інша причина в тому, що потрібно вкладати кошти. Значить, правильно, але ж потім це буде віддача, тобто люди зможуть зекономити на тому, що вони менше спалять газу, менше так використають електроенергії, і тоді зможуть свої ж продукти виробництва продавати більш конкурентніше на ринку.
Так, можна. Але, на жаль, інвестиції, які зараз йдуть в науку, вони досить обмежені. Перш за все, це пов'язано з тим, що наші інвестори не вірять, що науковці можуть щось робити. Значить, наш університет, він займається реальними розробками в різних енергозберігаючих технологіях. А розробки ці йдуть за методом визначення самих науковців, тобто ви бачите, де найбільш потрібна галузь, чи все ж таки виробники до вас таки звертаються за порадами і просять, щоб ви підключилися до розробки таких технологій? Ну, в принципі, якщо брати в більш широкому розумінні, мова більшості не йде сугубо за індивідуальний підхід. В більшості ми працюємо в більш ширшому мірилі, це зв'язане з створенням системних підходів і створенням таких програмних проєктів для більш широкого використання енергоощадних технологій. Тобто запровадження загалом в державі? Не в державі, ми беремо ближче так до нашого Тернопільського регіону, але наші методи і наші способи втілення енергоефективних окремих компонентів можна використовувати і в більш ширшому мірилі можна використовувати в межах держави. Якщо брати з точки зору, наприклад, водяної енергетики, то, в принципі, при підтримці владних наших структур, це міської і обласної, було розроблено дві програмно-проектні пропозиції для створення міні- і мікро-ГЕС. Одна в парку Топільче, друга теж на виході парку Топільче, на дамбі на масиві Дружба. Ну, є повне розуміння, що дійсно це принесе свій ефект. І я думаю, що в недалекому майбутньому дані проекти будуть реалізовуватись. Якщо вже ви цей проект вже розробили, ви прорахували, скільки треба вкласти коштів, скільки дасть економію? Так, на рівні проектної пропозиції такі розрахунки повністю проводились, тому що... І надані владі. Так, іде питання про залучення коштів міжнародних структур, а там обов'язково звертають саме перше це на затрати і на ту віддачу, яка і час, наскільки буде ефективно працювати дана система. А скільки коштуватиме власне цей проект? Ці дві міні-ГЕС? Я не буду вдаватись сугубо таку конкретику, до одиниць гривень говорить вартість, але якщо брати у гривневому еквіваленті, то вартість мікро-ГЕС буде, загальна вартість – це кілька сотень тисяч гривень, а міні-ГЕС, яка буде на дамбі, вона оцінюється в кілька мільйонів гривень. Але... Якщо говорити з точки зору ефективності і з точки зору повернення коштів, то тут ми прораховували це на протязі 4-5 років повністю повернуться всі кошти і далі можна працювати на кошти, які будуть знову ж таки працювати на економіку міста. Наскільки я знаю, пан Юрій якраз займається розробкою, зокрема в галузі міні-ГЕС. Ми бачили ці зразки, макет, дії. Якщо можна, поясніть принцип роботи, в чому її ощадність, в чому особливість тої міні-ГЕС, яку зараз і зможуть побачити глядачі. Я сподіваюся, що зараз режисери нам покажуть це відео, а ви прокоментуєте. Так, перш за все хочу сказати, що гідроенергетика для Тернопільської області, мала гідроенергетика – це є найперспективніший напрямок. Якщо ми розглянемо сонячну енергетику і вітроенергетику, то ефективності великої ми там не зможемо отримати. Більш ефективно її використовувати, наприклад, в Криму. Значить, ми в Тернопільській області практично... Будь ласка. Значить, обстежили всі ріки, які є, обстежили ті місця, де раніше були встановлені гідроелектростанції, де ще можна відновити, також обстежили місця, де можна встановити гідроелектростанції. Такі обстеження робляться як за замовленням нашої влади, робляться за замовленням приватних підприємців, і ми, як науковці, йдемо максимум
на контакт, тому що ми отримуємо якісь напрацювання, які в подальшому можуть бути використані для того, щоб підняти нашу енергетику, для того, щоб зекономити вичерпне паливо, яке йде на виробництво енергоресурсів. Значить, що робиться на сьогоднішній день? Якщо ми розглянемо ті гідроелектростанції, які були споруджені в 40-50-х роках, то зрозуміло, що більша частина їх була під час радянської влади зруйнована, тому що були більш перспективні великі електростанції, які виробляли дешевшу електроенергію. На сьогоднішній день, так як потреба в енергоресурсах з кожним роком все буде більш актуальна, нам потрібно відновлювати ці гідроелектростанції. Ці гідроелектростанції можна побудувати як на малих ріках, як на великих ріках. Значить, на сьогоднішній день обстежено значну частину рік. Значить, розроблені ескізні проекти для тих гідроелектростанцій, які були споруджені. Також розроблені ескізні проекти в тих місцях, де можна спорудити. Але для того, щоб реалізувати ці проекти, потрібно значні кошти. Скільки? Значить, щоб ми орієнтувалися в мільйонах гривень. Так, значить, якщо ми візьмемо тільки вартість самої турбіни і генератора, це орієнтовно йде за кіловат десь $1000. Якщо взяти потужність наших гідроелектростанцій малих, які ми можемо спорудити, це від 50 до 300 кВт, то можна порахувати, скільки буде вартість всієї гідроелектростанції. Але тут слід відзначити, що ці гідротурбіни і гідрогенератори, які випускаються, вони випускаються або за кордоном, або, скажімо, на таких заводах, які випускають великі гідротурбіни, і їм не вигідно випускати малої потужності. Тобто треба сам налагодити виробництво перш за у нас? Все, так, перш за все, ми зараз вже пішли на контакт з деякими підприємствами в Тернополі для того, щоб налагодити випуск турбін тут, в Тернополі, для того, щоб налагодити випуск електротехнічного та іншого там гідротехнічного обладнання для таких гідроелектростанцій. Що воно дасть? Як для Тернопільської області воно дасть як додаткові робочі місця, так і дасть можливість генерації електричної енергії, яка, по суті, буде максимально наближена до споживачів, тому що якщо ми розглянемо нашу область, то зрозуміло, що в нас немає потужних таких електростанцій. Значить, йде електроенергія з Бурштинської, йде з Рівенської, і при перекачуванні по системі електропостачання йдуть значні втрати. Значить, коли оці генеруючі потужності будуть максимально наближені до споживача, ці втрати будуть зведені до мінімума. Скажіть, скільки можна встановити таких міні-гідроелектростанцій у нас на Тернопільщині? Так, значить... Це 10, 20, 30? Ні, значить, якщо взяти всю Тернопільську область, то вже значна частина гідроелектростанцій малих відновлена. Відновлено там, де не було ніяких перешкод, де, скажімо, були вже готові гідроспоруди, де було частково обладнання, а там, де можна спорудити ще, це об'єктів більш як 40-50 є. Наші потужності, які будуть генеровані, лежать в межах від 50 до 300-400 кВт. Гаразд. Ми вже показували тільки що відео. Так. Якщо можна, ще раз для глядачів поясніть, так, перше, чи зможуть вони, коли будуть заводи випускати такі невеликі конструкції, зможуть вони використовувати все в себе в побуті, ну, хтось живе біля річки, так, захоче бути самостійним в плані енергозабезпечення. Чи можна це буде купити і застосувати? Угу. Раз. По-друге, поясніть принцип цієї роботи. Чи треба там підносити дамбу, яку збудувати, підносити рівень води значно? Тобто, чи в чому простота застосування? Будь ласка. Значить, все, що ми бачили на відео, це є ми макет. Ми можемо зараз ще раз повторити, а ви прокоментуєте. Так, добре, так, так. Будь ласка, ще раз дайте нам це відео міні-гідроелектростанції, щоб глядачі ще раз побачили. Так, будь ласка. Значить, ця гідроелектростанція – це гідроелектростанція сільфонного типу. Як ви бачите, ми маємо два б'єфи. Верхній б'єф, який вище, і нижній б'єф нижче води. І між цими двома б'єфами є дамба. Значить, особливістю цієї гідроелектростанції є те, що не потрібно споруджувати на самій дамбі, на дамбі гідроспоруд. Значить, створюється трубопровід
по якому вода подається із верхнього б'єфа в нижній. І, скажімо, воно покращує, перш за все, безпеку. Такі гідроелектростанції, вони не представляють небезпеки, тому що дамби, як правило, вони зроблені надійно, не руйнуються. Якщо є якісь гідроспоруди, шлюзи, там, їх потрібно обслуговувати, вони можуть з часом бути зруйновані. По-друге, така гідроелектростанція – це найпростіший варіант, і вона, як правило, розрахована на невеликі потужності. Для гідроелектростанцій великих потужностей потрібно використовувати гідротурбіни і гідрогенератори, які мають більший коефіцієнт корисної дії, тому що втрачати енергію на великих потужностях недоцільно. Її потрібно виробити і передати в енергетичну систему. Що я можу порадити для наших глядачів? Значить, зрозуміло, що хто живе недалеко від річки, можна пробувати щось робити, але нам це можуть і не дати. Чому? Значить, всі об'єкти, які споруджуються на річці, вони повинні робитися згідно проєктів. Проєкти повинні робитися ліцензованими організаціями. Значить, використання усього електротехнічного обладнання, експлуатація теж потрібно, щоб робили організації, які мають на це ліцензію. Якщо ви захочете просто спорудити собі гідроелектростанцію десь недалеко, як кажуть, від річки, може статися таке, що до вас прийдуть і скажуть, так не можна робити. Тому для тих громадян, які би хотіли спорудити гідроелектростанцію, перш за все потрібно вивчити нормативно-технічну базу, по якій іменно споруджується гідроелектростанція. Значить, а університет може надавати такі експериментальні послуги не підприємствам, а просто людям, які до вас можуть звернутися і скажуть, давайте допоможіть мені встановити. Значить, ми можемо надавати як консультації, ми можемо розробляти ескізні проекти, і в нас є ліцензія на розробку проєктів діючих об'єктів гідроенергетики. Але для того, щоб виробляти цю електроенергію і використовувати її, так би мовити, з максимальним доходом, то її бажано передавати в енергетичну систему. На сьогоднішній день держава максимально стимулює різних таких виробників електроенергії з відновлюваних, нетрадиційних джерел. І в державі існують такі зелені тарифи, коли держава за вироблену електроенергію виробникам платить більше, чим потім цю електроенергію продає для підприємств чи громадян. Значить, для електроенергії, виробленої на малій гідроенергетиці, це десь орієнтовно гривня 10. Тобто ще можна і заробити. Так, можна ще заробити. Але значна частина тих коштів, звісно, піде на підтримання цієї гідроелектростанції, тому що потрібно обслуговуючий персонал, потрібно профілактика обладнання, обслуговувати обладнання, потрібно вкласти інвестиції, це все затрати. Тобто в домашніх умовах використовувати трохи так складно, але на невеликих підприємствах можна. Чому я ще запитував щодо індивідуального використання? Річ у тому, що ми маємо не поодинокі приклади, коли люди майструють якісь електроприлади, намагаються зробити свої винаходи. І один з таких прикладів ми зараз покажемо в ефірі. Йдеться про дівчину, яка теж розробила макети гідроелектростанцій і показує їх дію, зокрема, вживу на прикладі на річці. Будь ласка, дайте нам цей матеріал. Перша думка про те, щоб створити щось нове, Марійці прийшла у 8 класі. Тоді дівчинка цікавилася гідроенергозбереженням. Вирішила, винаходитиме нові підходи для видобутку енергії з природного джерела, а саме з річки. За рік разом з батьком ідеї реалізували у 2 міні-гідроелектростанціях, які мають різні принципи роботи. Одна плаваюча, інша кріпиться до дна водойми. Найцікавіше те, що Марійчині винаходи майже не впливають на зовнішнє середовище і не забруднюють його. Потік води тисне на лопаті. Одні лопаті спираються на штопори, а інші просто йдуть паралельно до потоку води. І тому турбіна починає обертатися. Для такої конструкції не потрібні ніякі там штучні надбудови, греблі. І це дуже корисно для навколишнього середовища, тому що ця мікроелектростанція майже взагалі не впливає на екологію річки. Ця мікроелектростанція кріпиться за допомогою тросів до стовпів чи дерев на берегах річки. А ось ця за допомогою опор, які кріпляться в дно річки. Ну, для більшості
циклусі також можна кріпитися з допомогою тросів. Ці міні-гідроелектростанції цілком робочі, це підтвердили досліди, які Маріка проводила на сільському потічку. Проте тої енергії недостатньо, щоб освітити навіть лампочку. А якщо, наприклад, зробити більшу мікроелектростанцію, наприклад, якщо діаметр буде 2 метри, площа лопаті 1 метр квадратний, кількість лопаті 4, то така мікроелектростанція при швидкості потоку 3 метри в секунду буде приблизно виробляти 14 кВт. Цього буде достатньо для того, щоб освітити цю хату, для того, щоб працювали різноманітні електричні прибори. Чи не найбільше доклався до того, що Маріка захопилася точними науками, її батько. Андрій Молярчук каже, що сам любив математику і фізику, а коли дочка почала вчити ці предмети у школі, взявся активно і, так би мовити, на хлопський розум пояснювати дітям правила, теорії і закони. До речі, він і допомагав Маріці складати міні-гідроелектростанції. Хоча Андрій Молярчук каже, що дочка могла й обійтися без нього, адже збирає і розбирає деталі із заплющеними очима. Як не дивно, значить, на останньому Intel Techno, вона 2 роки підряд була переможцем Intel Techno у Києві в галузі енергетики, вона збирала моделі, ну це іншої електростанції, збирала там то, що модель везеться розібраною, і вона збирала її там прямо на експозиції конкурсу. І вчені, там, професура з Київського політехнічного, там, і академіки ходили, і дуже їм було цікаво, як ця дівчинка з такою, ну, скажімо, професійністю, вмінням, ну, так, в принципі, за одно захоплення закручувала гайку. На винаходи Марійки вже звернули увагу закордонні науковці та підприємці. Один бізнесмен з африканського континенту зацікавився можливістю встановити подібні станції на місцевих річках. Цього року Марійка вступила в Київський політехнічний інститут. Хоча говорить, що можливостей навчатися за кордоном було багато. На навчання запрошували і в Чехію, і в Швецію, і в Німеччину. Я не хотіла вчитися за кордоном, для мене було б це дуже тяжко. А от, наприклад, у Київському політехнічному, то я була дуже багато раз, брала участь в різноманітних конкурсах, і там проводили, наприклад, Intel Techno. Тобто, і мені дуже сподобався цей вуз, і я вирішила поступати саме в КПІ на фізико-технічний факультет. До речі, нещодавно Марія розробила прототип сонячного конвектора, який може навесні і восени повністю, а узимку частково обігрівати будинок. На те, щоб накреслити схеми, розрахувати увесь проект, змайструвати конвектор, пішло 2 тижні. Він складається із такої коробки, всередині якої є фольга, вистелена на дно. Тут також є перегородка для того, щоб повітря, яке проходило, краще нагрівалося. Також тут є пластинка ребриста, помальована зверху чорним кольором, щоб краще уловлювати світло. Значить, повітря ось входить у цей вхід. Тут на виході повинен бути вентилятор, який буде ніби регулювати температуру повітря на виході. Отож, бачимо, люди самостійно намагаються щось зробити, аби економити. Африканці зацікавилися, а у нас поки що не цікавилися. Прокоментуйте, будь ласка, от, знову ж таки, альтернативу щодо вашої гідроелектростанції. Так, ну, перш за все, заслуговує уваги те, що дівчина проявила ініціативу. Ініціативу, яка рідко від дівчини виходить в техніці, а саме спорудження гідроелектростанції. Значить, ця гідроелектростанція, яку вона пропонує, вона може використовуватися, коли потрібно невеликі потужності. Можу сказати, що такі діти, які хочуть щось робити, хочуть вчитися, ми з задоволенням приймаємо у себе вуз, йдемо їм на зустріч, стараємося допомогти, щоб вони розвивалися в цьому напрямку. І в нас для цього є спеціальність така, енергетичний менеджмент, де якраз всі нюанси цієї нетрадиційної поновлювальної енергетики вивчаються. І хочу сказати, що розробка, вона заслуговує уваги, особливо конвентор, де можна підігрівати повітря, тому що на сьогоднішній день існують водяні такі конвентори, але повітряних ще на ринку немає. І я думаю, що якщо будуть підприємці або якісь
підприємства зацікавлені у випуску таких конвентерів, це можна буде науково розрахувати, яка має бути конструкція оптимальна, яка має бути швидкість потоку повітря всередині і яку площу можна обігріти такими конвенторами. Пан Микола, я так зрозумів, ще... Я хотів би просто торкнутися все, що я зараз слухав, проблеми впровадження. Бо велика проблема стоїть впровадження з тим, що що ми не візьмемо, воно у нас не окупляється. От така є ситуація. Хоча і... технології з точки зору вже прорахунку ефективні. І навіть ми за кордон не беремо щось, у них все воно окуповується, все, а у нас ні. А в нас не окуповується. І от ми провели... Там якось по-іншому рахують, значить? Ні, не по-іншому. Там, да, там інші співвідношення. Коли ми провели дослідження, в чому там інші співвідношення, виявилося, що інші повинно бути все перевернуто трошки до гори ногами. У нас, якщо ми беремо вартість електроенергії для фізичних осіб, таких як ми, то вона нижча, а для промислових підприємств – вища. За кордоном все навпаки. Причому, скажімо, візьмемо Швецію, то там в 2,2 рази, а в деяких країнах 2,8 рази для фізичних осіб електроенергія дорожча, ніж для промислових підприємств. Це дає, що промисловим підприємствам виробляти продукцію дешевше, і вона конкурентно здатна на ринку. У нас же от це не виходить. Потім продивилися, чому у нас не окупляються такі прості проекти, скажімо, по освітленню, особливо зараз світлодіодні лампи, зараз так про них всі говорять. Що не візьмемо, наприклад, одна світлодіодна лампа потужністю 10 Вт, у нас коштує 590 гривень. На долари перевести, то цифра буде менша, але результат машого зміниться. Вона ніяк не окупляється. Абсолютно. Проводять стільки роботи, вкладають, що це перспектива, у нас не перспективна. Почали дивитися в корінь, чому не окупляється. Виявилося, що і тут проблема є в тому, що зарплата і купівельна спроможність. У нас, скажімо, пенсія, якщо пенсію ми розглядали, то брали Польщу, яка недалеко від нас, 890 євро. Так? Якщо перевести на наші гроші, то значить, треба на 8 помножити, майже 7 тисяч наших гривень. Вони платять за комунальні послуги майже половину за все. Але їм залишається на життя і ще досить грошей. Тобто проблема впровадження цих технологій теж лежить в стані економіки. Да, дуже от велике значення має якісь співвідношення. Особливо те, що стосується для пересічних громадян. І для пересічних в тому числі. Наприклад, якщо ми візьмемо зовнішнє освітлення в Тернополі, останній раз тут ватрашредер ще в кінці, може десь в 1999 році зробили реконструкцію, поставили по вулицям натрієві лампи, замість 250 ватт лампи ДРЛ поставили 150, і мають навіть більше освітленість, чим була до того. Економія туди була, проєкт окупився, а після того, у 2005 році, була введена нова ціна на електроенергію 6 копійок за кіловатт. Це на нівець знало всі проєкти, які б ми не взяли, вони не окупляються. Раз не окупляються, значить нема туди, що вкладати кошти. Зараз трошки поправили цю ситуацію, 25% від вартості електроенергії, але все одно, як кажуть, восени не там, немає тої прибутки. Щодо технології освітлення, я знаю, що побачив на свої очі у вас лабораторії, теж є розробки нових технологій освітлення. Якщо можна, розкажіть, в чому їх суть, прокоментуйте. Ми теж це можемо зараз показати глядачам, але одразу прокоментуйте, власне, чим вони відрізняються, ті лампи, які ви пропонуєте для виробництва, для споживачів, від тих, які сьогодні є. Ви пропонуєте, називається це енергоощадною лампою, і в нас теж продаються енергоощадні лампи. Так. Будь ласка, дайте нам матеріал. Так, будь ласка. Значить, на даному макеті ви бачите безелектродні розрядні лампи. Такі лампи на ринку, вони не є зовсім новими, але наша конструкція відрізняється методом отримання цього безелектродного розряду і відрізняється тим, що за рахунок ємністного розряду можна максимально здешевити вартість самої лампи. Значить, зараз на ринку є безелектродні лампи індукційного розряду. Вони досить дорогі. Така лампа вартує від 50 до 150 доларів. І звичайний, скажімо, покупець, він не купить, він задумається, він краще купить за одну, за дві гривні лампу розжарення, яка буде використовувати велику кількість електроенергії. За цю електроенергію він буде платити, але він не викладе стартову ціну за саме джерело світла, яке досить, скажімо, швидко окупиться. Окупиться чому? Тому що воно споживає менше електроенергії і воно має більший термін
експлуатації. Ці лампи, які розроблені в нас, вони відрізняються від тих аналогів, які є на ринку, відрізняються від тих аналогів, які розроблені за кордоном, тому що в них використовується ємнісний розряд. Він має певні переваги. Значить, для збудження ємнісного розряду не потрібно індуктори, не потрібно масивні мідні котушки, які створюють електромагнітне поле, а достатньо на лампу зовні наклеїти полоски із фольги алюмінієвої, до якої підвести від електронного пускорегулюючого апарату напругу підвищеної частоти. І такі лампи мають перевагу в тому, що вони не мають всередині електродів, які з часом виходять з ладу. А відсутність електродів – це максимально збільшує термін експлуатації таких ламп до 50-60 тисяч годин. Якщо ми візьмемо, порівняємо із звичайною лампою люмінесцентною, вона служить там 5, кращі варіанти – 10 тисяч годин. А енергозберігаючі лампи, які є на ринку, які ми досить часто використовуємо, ну, я теж використовую ці лампи, в них термін служби деколи набагато менше, через те, що вони бояться частого включення-виключення. І якщо ми, скажімо, в кімнаті закрутили енергозберігаючу лампу, вона може вийти за 1000 годин, найшвидше, ніж лампа розжарення. А скільки коштуватиме ваша лампа, якщо ви її впровадите в виробництво? Так, значить, якщо таку лампу впровадити в виробництво, значить, вона буде коштувати дешевше, ніж звичайна люмінесцентна лампа розрядна, тому що там будуть відсутні електродні вузли. Наш електронний пускорегулюючий апарат, який використовується для таких ламп, він виконується на сучасній схемотехніці. Якщо раніше була проблема створити перетворюючі пристрої, які працюють на підвищених частотах, то зараз схемотехніка вже дозволяє це робити. І вартість цих елементів настільки знизилася, що безелектродні компактні енергозберігаючі лампи будуть вартувати менше, ніж електродні. Ось винаходи маємо, і на практиці їх можна застосовувати, але все одно їх немає. Проблему ми сказали. Як ви гадаєте, як можна зрушити цю проблему, впровадження? Адже тут напряму пов'язано з тим, що ми менше витрачатимемо коштів, і наука буде йти вперед. От як її можна вирішити, цю проблему? Ну, проблема, в принципі, вирішується. Невирішуваних проблем немає. Вирішити можна все. Дійсно, є багато шляхів по вирішенню даних проблем. Ну, саме перше, це дійсно створюються проекти або і програми, згідно яких прораховується, в якому напрямку повинна рухатись та чи друга, другий напрямок, і дійсно, який може бути від того загальний ефект для суспільства. Коли ми такі речі пропрацьовуємо, далі йде наповнення цієї програми. Ну, а наповнення цієї програми – це в більшості фінансове наповнення. З точки зору фінансового наповнення, тут, напевно, не можна розраховувати тільки на одні державні кошти. Справа в тому, що є багато альтернативних шляхів, звідки можна теж використовувати фінансову підтримку. Це, знову ж таки, міжнародні інституції, які йдуть досить серйозно на зустріч, враховуючи якраз альтернативні і відновлювальні джерела енергії. Це навіть з точки зору Кіотського протоколу, де Україна теж входить в цей Кіотський союз. З другої сторони, є багато грантів, де теж можна використовувати, ну, гранти в більшості використовуються для наукових цілей, на дослідження і розробку. Ну, і є ще досить цікаві шляхи, це є заінтересовані інвестори, які, знову ж таки, продивляються, яка може бути ефективність і від того віддача. Ну, і багато є на сьогоднішній час міжнародних і європейських програм, які працюють в напрямку енергоощадності, енергоефективності, де на основі створення, знову ж таки, проєктів і проєктних пропозицій можна отримувати відповідне фінансування. Гаразд, але все ж таки ми можемо орієнтуватися на внутрішнього інвестора, бо ми говорили постійно якимось чином про гроші, які мають прийти звідкись. От ви пробували спілкуватися з отак в масовому порядку з нашими підприємцями, які, можливо, би хотіли впровадити ваші лампи в себе на виробництві, хотіли би, якщо їхнє виробництво десь недалеко від води, від річок, встановити гідроелектростанцію. Ви пробували їх переконати в тому, що це вигідно, і в майбутньому це дасть їм велику економію?
Так, значить, ми постійно вивчаємо ринок, і на сьогоднішній день у нас є зацікавлені люди, які готові фінансувати проекти по гідроенергетиці. Значить, якраз з їх, можна сказати, хорошої руки і робиться це все обстеження, тому що, скажімо, поїздити по області – це велика кількість бензину, це часу потраченого, і, скажімо, ті люди, вони фінансують, скажімо, ті всі обстеження, та й навіть елементарна апаратура для того, щоб провести обстеження, потрібно її мати, а, скажімо, не все вдається сучасну апаратуру мати. Значить, крім того, хочу відзначити таке, що є ініціативні підприємці, які прекрасно розуміють тематику енергозбереження і звертаються до нас для того, щоб ми приходили до них на підприємство, дивилися, що можна зробити для того, щоб зменшити використання енергії, для того, щоб можна використати якісь нетрадиційні чи відновлювальні, для того, щоб можна було якісь консультації їм надати. І ми з такими людьми співпрацюємо, поки що успішно. І я думаю, в подальшому кількість таких людей все буде збільшуватися. І це певним чином піднесе нашу економіку. Я вам дуже дякую. Дякую. Час кінчить. Будь ласка, слово, і ми закінчуємо, бо час вийшов. Я ще, ми не говорили, що досить такий дуже цікавий напрямок побутового відношення, що дійсно це було б цікаво кожному споживачеві. Це з точки зору енергоощадності, яке відбувається контролем якраз всіх енергоефективних технологічних процесів і енергетичних джерел, якими користуються в побуті. Це, знову ж таки, вода, газ, електроенергія, тепло. Це говорить про те, що з точки зору якраз відпрацювання з бізнесменами і споживачами енергетики, енергії, ми якраз проводяться такі роботи по автоматизованих системах контролю будинкового типу. Сугубо на один під'їзд, може бути на цілий будинок, де ставляться датчики води з точки зору температури, ставляться спеціально цифрові датчики на газ, ставляться багатотарифні лічильники на електроенергію, коли все це зводиться в одні модульні системи, і на основі цього можна контролювати споживання кожним споживачем різних видів енергії. Це теж дасть якусь досить великий відсоток енергоощадності для того, щоб в кінцевому випадку можна зекономити газ і можна зекономити електроенергію. І у вас такі розробки є? Так, у нас такі розробки є, і вони зараз впроваджуються в новобудови. У нас проводяться якраз переговори для того, щоб в кілька новобудов ми впровадили такі системи автоматизації. Всім дякую, дякую тим, хто нас дивився. До зустрічі!